на зустрічі ЄС активно обговорювали і вибори, які відбудуться в Україні 25 жовтня. Ну, здавалося б, вони просто місцеві, але на Заході за ними будуть стежити дуже пильно, бо, власне, це тест, чи не повернеться Україна на старі орбіти. Ось що з цього приводу сказала на щорічній зустрічі ЄС помічник держсекретаря США Вікторія Нуланд. Послухай. Оскільки українці сказали так європейському шляху, ви змогли провести дві чесні виборчі кампанії, ви змогли зупинити проект Новоросія, багато чого змінилося. Та водночас попереду ще дуже багато. Має бути нульова терпимість для тих, хто не платить податки, хто задіяний у хабарництві. Нульова терпимість до всіх, хто використовує насилля для збільшення політичного впливу в цій країні. А от Шимон Перес, напевно, найдосвідченіший політик світу, йому 92 роки, звернувся до української молоді в своєму стилі. Dream great. Мрійте про більше. Don't be afraid. Бо чим більша ваша мрія, тим більшого ви досягнете. Ваше молоде покоління прекрасне, але що мене у ньому злить? Вони зневажають політиків, бо, мовляв, політика корумпована. Так ідіть і робіть чесну політику. Тож наразі йде в українську політику і б'ється за крісла мерів, перш за все. Цього тижня карти частково відкрилися, розбирав їх Володимир Соколов. Місцева виборча кампанія входить в активну фазу. Політичні партії, а їх в Україні близько 300, почали світити на з'їздах своїх кандидатів у мери. Вулиці українських міст усе більше перетворюються на агітаційні майданчики. Політична осінь, кажуть експерти, буде дуже гарячою. Ціла низка політичних сил розглядає місцеві вибори як певний плацдарм для штурму парламенту. А на плацдармі переважно одні ті самі герої. Відомі нардепи, екс-міністри і навіть колишні прем'єри. Чого вартий лише список претендентів на мерському лаву столиці. Тут і ведучий кулінарного шоу, ресторатор Гусовський, якого висунула Самопоміч. І рішучий громадянин, депутат Береза, у якого, як і у відомого персонажу з мультфільму, цілий план, як перемогти Кличка. Якщо у вас план, містер Фікс, розумієте, у мене є план, містер Фікс. Не випадково, схоже, розвішав по всьому Києву свої борди і скандальний екс-міністр екології Ігор Шевченко. Сидячи? Можете сидячи, можете стоячи. Так. Посадити завжди встигнуть. А також знову рветься у бій 77-річний екс-градоначальник Олександр Омельченко. Не працює, так? Да? Я вибачаюся. Додати інтриги в битві за Київ може й колишній прем'єр-міністр. Юрій Яхануров вже тривалий час читає лекції на економічному факультеті в університеті Шевченка. І начебто не проти повернутися у політику. Засоби масової інформації треба слухати. Підставою для таких розмов стала поява Яханурова на з'їзді партії «Відродження». Хоча сам Юрій Іванович усе ще вагається. Чи виходити на виборчий ринг проти Кличка. Дійсно, фаворит номер один – це Віталій Кличко. Безумовно, його популярність зараз нижче, ніж минулого року. І можна з високою вірогідністю сказати, що він не переможе в першому турі. Але от хто з ним вийде в другий тур? Невідомо. Вийти у другий тур і дати бій меру Кличку розраховує і лідер нової партії «Рух за реформи». Свою виборчу кампанію політсила Сергія Думчева розпочала задовго до перегонів. На проведеному в Києві першому конгресі партії журналісти не помітили жодного обличчя попередніх перегонів чи відомих бізнесових груп. Втім, як запевнив на прес-конференції Думчев, його партія не пов'язана з олігархами. І в ній немає представників ані минулої влади, ані нинішньої. З регіоналами я ніякого відношення ніколи не мав, завжди був ярим борцом з регіоналами. Да? Тому що, якщо вам відомо, то когда пришел Янукович к власти, полтора года мне пришлось, скажем так, не жить в Украине, потому что меня преследовали. По странному, конечно, обвинению, как будто я финансировал Юлию Тимошенко. Юлія Тимошенко, яку конкуренти неодноразово відправляли на київські перегони, сенсації на з'їзді своєї партії не зробила. Посада мера для колишньої прем'єрки замала, а тому на вибори від «Батьківщини» швидше за все піде перевірений у столичних боях Володимир Бондаренко. Місцеві вибори
Це шанс. При тому, що центральна влада явно недопрацьовує, це шанс розпочати реформи з регіонів. Це той випадок, коли нам потрібно згадати стару цитату, що риба гніє з голови, а чистити її потрібно з хвоста. Для Батьківщини головне завдання на цих виборах – повернути колишню впливовість у місцевих радах. А враховуючи, що владні партії стрімко втрачають рейтинги, а Батьківщина фактично в опозиції, шанси у неї непогані. Визнають навіть у блоці Петра Порошенка. В центрі України влада отримує конкурента в вигляді Батьківщини і Ляшка, серйозного конкурента. На Заході вона отримує серйозного конкурента в вигляді Самопомочі там, і інших там патріотичних консервативних партій. А Південь потихеньку разом з Сходом підбирає опозиційний блок. Щоправда, Донбас, як вже повідомили у ЦВК, лише частково буде допущений до виборів. А тому взяти реванш повною мірою опозиційному блоку навряд чи вдасться. У Донецькій і Луганській областях, як відзначають їхні очільники, все ще існує реальна загроза терактів. Загроза одна. Вщент програти ці вибори. Я думаю, що опозиційний блок виграє не менше, ніж в 10 регіонах нашої країни. І влада цього боїться. Втім, як запевнив на засіданні Ради регіонального розвитку Петро Порошенко, він за те, щоб вибори відбулися на всій підконтрольній Україні території Донбасу. За винятком тих районів, які безпосередньо знаходяться на лінії зіткнення. Найскладніше в цьому сенсі було для мене прийняття рішення щодо свого ставлення до проведення виборів у Маріуполі. Бо мені весь час нашептували, що проголосувати вони можуть якось не так. Але, скажіть мені, в демократичному суспільстві хіба може це буде підставою для того, щоб уникати виборів? Щоправда, й без Донбасу перемогти на місцевих виборах владі буде непросто. Коаліція на межі краху. До того ж, фактичну війну президентській команді оголосив олігарх Коломойський. Після поразки його соратника Корбана у Чернігові він зі своїм укропом і сателітами хоче взяти реванш. І той таки Корбан тепер балотується в мери столиці. На цих виборах наше завдання, щоб олігархи не змогли розколоти стабільність країни. Парламент уже колють. Але, як показали чернігівські вибори, при всій бурхливій фантазії гречкосіїв з укропа, поки що люди віддають перевагу традиційній петрушці. Винятком для президентської команди є хіба що Дніпропетровськ, де ОБПП на посаду мера немає сильного кандидата. І як би дивно це не звучало, всі надії у них на представника опозиційного блоку Олександра Вілкула, який цього тижня офіційно підтвердив свою участь у перегонах. І от тут теж парадокс. Адміністрація президента не зацікавлена в перемозі опозиційного блоку на Сході і Півдні. Але в Дніпропетровській області їм важливо, щоб опозиційний блок стримував Коломойського. Не менш запеклі бої за мерську булаву очікуються і у Харкові. Попри високі рейтинги, які соціологи малюють Геннадію Кернесу, відомий у місті меценат Олександр Фельдман може стати серйозним суперником. А ще дуже хоче поборотись за Харків і колишній аграрний міністр, свободівець Ігор Швайка. Загалом же взяти реванш на цих виборах прагнуть чимало колишніх. Влітку для спільного походу в регіони навіть утворився лівий тандем Симоненко-Вітренко. Але до узгодженого формування виборчих штабів союзники так і не дійшли. Комуністи, схоже, кинули Наталію Вітренко. Нікуди не дінешся. Ні фінансові, ні інформаційні ресурси, ні кадрові. На сьогодні нам не дозволяють якісь, ну, свої дії підприймати. Втім, реєстрація партії кандидатів лише починається. А тому всі сюрпризи місцевих змагань ще попереду. Володимир Соколов, «Факти тижня».